Вітаємо вас. Сьогодні ми підбиваємо підсумки проєкту «Крафт Квест». Разом зі мною в студії працює Віолета Григорян. Вітаю. Вітаю. Отож, починаємо згадувати, як це було. Телеканал «Твій Плюс» підбиває підсумки нового унікального проєкту «Крафт Квест» за участі кращих підприємців та творців Херсонщини. П'ятий випуск програми знімали в студії. Учасники попередніх чотирьох передач розповіли, що було найбільш цікавим – простим, складним або неочікуваним. Ділилися досвідом, враженнями та подарунками. Це дуже круто, що ви об'єднали людей, котрі займаються однією справою, тим, що вони популяризують невеличкі бренди, якусь свою справу двигають до людей. І більше заохочених людей, які куштують це, популяризують та далі подальше продвигають цей проект. Я не жалею ні секунди о том, що прийняв участь в этом квесті, і це було для мене перший квест. І хочу сказати, що це було море впечатлений. Все нове, все інтересне, і общение з людьми, і всі ті завдання, які придумали наші ведучі, це було дійсно незабуваємо. Зйомки перших чотирьох епізодів відбувалися в полях. У наших програмах були задіяні 16 учасників команд, 20 крафтових виробників, їх співробітники та групи підтримки, творча група телеканалу «Твій Плюс» і просто випадкові перехожі. Ми познайомилися з унікальними представниками Олешок, Голої пристані, Станіслава і прилеглих населених пунктів, Любимівки Каховського та Музиківки Білозерського районів. Звичайно, був представлений Херсон, а також сусідній Миколаїв. Дуже важливо, що такі проекти набираються більше актуальності і популярності. І чим більше таких крафтових проєктів будь-якого формату – відео, тело, інтернет та хоч на папірусі, тим більше ми будемо знати про свій рідний край і тим краще будемо його розвивати. Чим більше ми говоримо про своє, тим це своє стає кращим. Маса емоцій. За столь короткий срок ко мне забежали ребята, все так было молниеносно, быстро. Вообще просто. Мы собрали как можно по максимуму быстро букет. Все, наша натуральная сирень. Понравились ребята, такие осознанные, непривычно, вот вдумчивые. Понравился драйв мероприятия, понравилась погода дождливая. Ой, классная. Про погоду не сгадывайте. Да. Мы стали как одной командой, которая проходила все квесты, все задания. Узнали лучший Херсон, попробовали класний, офігенний торт і покатались на класних машинах. Я був дуже вражений, що в Херсоні стільки багато місць. Це було дуже несподівано для мене. Я хочу подякувати даному телеканалу за таку можливість відвідати цікаві локації нашого міста. Також за можливість спробувати наш торт, який називається Херсон, познайомитися з його творцями. Мета проєкту «Крафт Квест» – розповісти про атмосферні місця, смачні продукти та якісні послуги широкому колу жителів громади, аби містяни і туристи мали можливість зручно і швидко обирати автентичні товари у своєму регіоні. Мету проєкту досягнуто. Насправді цікаве поширення інформації про місцевих виробників розвиває локальний патріотизм, допомагає вивести регіональний бізнес на новий рівень, підтримує підприємців у часи посткарантинної кризи, а ще дозволяє створювати високоякісний телевізійний контент, знаходити нових партнерів і зміцнювати взаємини з давніми друзями. Крафт-квесту – шана! Виробникам – удачі! Мелещенко Оксана веде цю передачу. І що б там не казали, було все дуже круто. Пройшло все дуже вдало. Крафт-квесту не забути.